Ми вітання усім, хто в ці хвилини разом з парламентським телеканалом. Переходимо до розмови із гостем студії. Сьогодні це народний депутат України від фракції блоку Петра Порошенка Олександр Черненко. Пане Олександре, я вас вітаю. Добре. Власне, наша розмова відбувається якраз в день 30-ї річниці трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Тож хочеться почути вашу думку стосовно цієї події, ваші відчуття, ваш аналіз. Я сам дуже добре, хоч мені тоді 10 років було, коли сталася трагедія. Я з Київської області, власне, я дуже пам'ятаю той день, бо було дуже незвично. Відчувалася така тривога, пожежні машини їхали туди в бік Чорнобиля. Але дійсно тоді ніхто нічого не знав, були якісь чутки, все. І вже потім стало зрозуміло масштаб цієї трагедії і наслідки, якої ми відчуваємо досі. І, безперечно, сьогодні потрібно, і тут я погоджуюсь з тими думками, які є, всіляко сприяти і допомагати і постраждалим, але треба розуміти, що пройшло достатньо багато часу, і робити цю допомогу адресно саме тим, хто потребує цієї допомоги, тому треба розуміти, і ми самі це бачили, дуже багато було і зловживань, і інсинуацій, коли там отримували ці ліквідаторські посвідчення. Тому треба пам'ятати, треба все робити сьогодні, щоб таке не повторилося, і допомагати. А власне, та територія, та зона відчуження, яка є, це сьогодні дійсно унікальний, на жаль, не з добрих причин, так, але так склалося, що є унікальна територія для наукових певних дослідів, для сьогодні екскурсій. Йдуть розмови про можливу зміну її статусу. Який статус має отримати? Це потрібно, щоб говорили фахівці, але це безперечно має бути унікальний статус в Україні, і з тим, щоб, я ж кажу, там від певних наукових дослідів до екскурсій це може приносити в тому числі і прибуток, і це використана користь. Ви згадали певним чином за соціальну складову. На вашу думку, враховуючи ці зловживання, держава має якимось чином зробити аналіз? Ну, безперечно, має зробити аналіз, і сьогодні йде дискусія, щоб знову досить серйозну допомогу виділити з бюджету. Коштів немає, тому потрібно і прислухатись до профільних громадських організацій, зробити нормальний економічний аналіз і обов'язково, щоб така допомога була тим, хто її дійсно потребує. Ну, будемо сподіватися, що знайдеться необхідне рішення. До інших тем, сьогодні все частіше чуємо про необхідність змін у виборчому законодавстві. Про це, зокрема, наголосив і голова Верховної Ради Андрій Парубій, і прем'єр-міністр України. Чи підійшли ми сьогодні нарешті до змін у виборчому законодавстві? Ми, знаєте, постійно підходимо, але ніяк не змінимо. Сьогодні дійсно ми бачимо, нам відома і позиція нового голови парламенту, досить послідовна, і ми з ним разом працювали над серйозним законом про місцеві вибори, який, на жаль, не був прийнятий, але дійсно доволі хороші є напрацювання. Сьогодні, коли ми голосували за програму уряду Гройсмана, там окремим рядком було записано необхідність виборчої реформи і переходу до відкритих списків. Я думаю, і це є в коаліційній угоді. Тобто є проблема, звичайно, з бажанням значної частини парламенту не міняти закон про вибори. З одного боку, з іншого боку, є дуже такі, я б сказав, нефахові заклики. Давайте зараз, вже завтра змінимо закон, перейдемо до відкритих списків. Коли питаєш цих людей, що ви маєте на увазі під відкритими списками, вони кажуть, ви фахівці, ви і пишіть. Тобто я виступаю за нормальну. Ми, слава Богу, зараз вийшли з політичної кризи. У нас є час для спокійної дискусії, спокійного аналізу, щоб до кінця цього року, за 2 роки до чергових виборів, що абсолютно відповідає європейським стандартам, прийняти новий закон, не в угоду тим чи іншим політичним силам, чи тим чи іншим політичним гаслам, а дійсно якісний закон, напрацювання є. Я думаю, що от зараз буде створена робоча група при комітеті, вже є ініціативна група, яка спокійно в нормальній фаховій дискусії вийде на оптимальну виборчу право. Хто має увійти до цієї групи?
Ну, представники всіх фракцій, звичайно, члени комітету профільної правової політики, ЦВК, Мін'юст, громадські організації, громадські експерти, тобто вона відкрита. Фахівці в Україні з виборчого права вони відомі, тобто двері відкриті. Я думаю, що ми доволі плідно над цим попрацюємо. Деякі політичні сили, ви знаєте, що навіть в період коаліціади виставляли вимоги зміни виборчого законодавства, зокрема, про це багато говорила фракція «Самопоміч». Чи про одне й те саме йде мова? Чи бачення вони кардинально різні? Йде одне й про те сама мова, коли ми говоримо про необхідність змін і про те, які зміни повинні бути. Але я не підтримую цю дуже швидку, нефахову, політичну спекуляцію довкола виборчої реформи. Розумієте, я пам'ятаю негативний досвід, коли ми дуже швидко на коліні приймали закон про місцеві вибори. Коли політики... Зокрема, ви входили до робочої групи, яка працювала? Я входив до робочої групи, яка працювала теж у прискореному темпі, але напрацювала один закон, а потім за три дні до голосування політики сказали, там, лідери фракції, ну дайте, що ви написали, так, це нам не підходить, це нам не підходить. І вже там дописували, так, ми голосів не дамо, якщо там не буде того. Інші кажуть, ми голосів не можна не буде. І до другого читання взагалі зробили... Зовсім інше. Зовсім інше. Тому я проти такої роботи над законом про вибори, коли нам вже в спину дихають вибори, і ми саме під ту кампанію, виходячи з власних рейтингів, записуємо ті або інші норми закону. Це неправильно. Нормально, фахово написали, прийняли не, скажімо так, не сьогодні, на завтра, а за рік прийняли, за два роки до виборів, і тоді йдемо. І от тут, звичайно, будучи з колегами із «Самопомочі», з інших фракцій, однодумцями, я не хочу, щоб закон про вибори ставав заручником політичних з'ясувань стосунків. Більшість політичних експертів вказують на те, що навряд чи цей парламент буде здатен втілити в життя ті зміни, яких очікує громадськість. От на вашу думку, оця налаштованість на дострокові вибори, чи оця загроза, яка є над цим парламентом, вона сприяє чи навпаки заважає? Однозначно заважає, тому що приймати закон про вибори, вже розуміючи, що вибори будуть ось-ось, або це називається приймати закон про вибори під конкретні вибори, там дострокові чи чергові, це неправильно. Тому треба прийняти такий закон, який можна було за певний час до виборів пояснити виборцю, там певні зміни в процедурах, і щоб ні кожен не думав про власний рейтинг. Якщо ми будемо під дострокові вибори міняти закон, він точно не буде краще. Яке ваше бачення оптимальних змін станом на сьогодні? Ну, питання виборчої системи, воно дискусійне. Дійсно, треба переходити до відкритих списків, але є дуже багато різновидів форм відкритих списків. Ну, така та польська-балтійська модель, яка є, вона сьогодні, в принципі, найбільш прийнятна. І треба далі покращувати процедуру. Підрахунок голосів, формування комісій. А от елементи електронного підрахунку, сканування, відповідно, законодавча ініціатива зареєстрована, посилити відповідальність за підкуп, чітко виписати, що таке підкуп, бо сьогодні в законодавстві це дуже, дуже загально і розмито, тобто є над чим працювати, є ідеї, є напрацювання, потрібно лише, знову, як завжди, політична воля для того, щоб ці зміни були прийняті. Чи необхідно в Україні скасовувати мажоритарну складову? Ну, якщо ми говоримо про перехід до пропорційної системи відкритих списків, то вона, ну, в тому вигляді, в якому є, вона відпаде, тому що нічого немає поганого в мажоритарці, вона є в багатьох країнах європейських, просто в Україні є негативна практика, власне, проведення мажоритарних кампаній через підкуп, через адмінресурс, і на жаль, в наших реаліях ця виборча система себе не найкращим чином зарекомендувала, але відкриті списки, вони теж передбачають персоналізоване голосування, не просто за абстрактний список, а і за партію, і за конкретного кандидата в цьому списку, тому це не означає, що кандидати будуть відірвані від виборця, будуть лише там в телевізорі. Для того, щоб виграти за відкритими списками, треба теж йти до людей,
говорити з людьми, щоб в внутріпартійному рейтингу бути кращим, ніж свої ж навіть однопартійці. Ви згадали за телевізор, точиться дискусія стосовно обмеження політичної реклами. Чи вірите ви в те, що в Україні це можливо реалізувати? Ну, якщо підходити грамотно, підходити виважено, я думаю, ми можемо до цього дійти. Відповідний законопроект був теж зареєстрований перед місцевими виборами, і хоч до залу він не дійшов, але те, як я говорив з фахівцями і з депутатами, були готові його підтримати, він передбачає не повну заборону реклами, хоч такі ініціативи теж є, але я думаю, що вони занадто радикальні, а певне обмеження, щоб був тільки обмежений час, не було цієї засилля реклами, щоб були рівні можливості для різних партій, щоб ця реклама не була маніпулятивною, тобто, щоб ролик тривав не менше 2 хвилин, щоб не було монтажу, не було спецефектів, не було акторів, а сам політик виходив і розказував про свої ідеї, про свою програму, і виборці змогли зробити висновки. А сьогодні що таке політична реклама? Вона візуально, технологічно не відрізняється від реклами прального порошку. Гарна музика, гарні актори, якісь гасла, все це дуже динамічно, і людина не зрозуміла. Без якогось конкретного змісту і навантаження. Без змісту, тобто працює на емоції, на підсвідомість. Ну так, як продається комерційний продукт, нам хочуть так само продати політика і кандидата. Це неправильно. А реклама, де йде програма партії, де є лідер партії, де є звернення до людей, ну, це нормально. Тому от саме за такі підходи ми виступаємо. Я думаю, теж вони знайдуть відображення в новому законі про вибори. Пане Олександре, чи потрібно робити якісь кроки стосовно прозорості фінансування політичних партій, особливо після прийнятого закону про державне фінансування? Ну, перші такі кроки зроблені. В тому самому законі про державне фінансування партії передбачено і моніторинг цього фінансування, і санкції щодо порушників, якщо тут є певні порушення, але треба розуміти, що навіть якщо державне фінансування партій буде там згідно до закону прозоро, то, на жаль, сьогодні олігархічні партії, я думаю, не обмежаться лише державним фінансуванням, буде певне тіньове фінансування, і особливо воно відчутно під час виборчих кампаній. Тому я думаю, що в законі про вибори достатньо є, але можна ще писати, щоб корупція. А що таке тіньове фінансування партії чи виборів? Це корупція, це політична корупція. Давайте називати речі своїми іменами, і ж за це передбачена теж відповідальність аж до кримінальної. Пане Олександре, сьогодні в Україні з візитом перебуває Вікторія Нуланд. Зокрема, говоритимуть про виконання мінських домовленостей. Частиною цих домовленостей є проведення виборів на окупованих територіях. Наскільки Україна сьогодні готова законодавчо врегулювати ці питання? Не проблема їх врегулювати, точніше ні, проблема, тому що одна справа проводити вибори на мирних територіях, а сьогодні там проводити, я навіть задушки винесу політичний аспект, там мажоритарна, пропорційна, яка система, питання реєстру виборців, який там абсолютно знищений, питання там приміщень для голосування, голосування переміщених осіб, проблем дуже багато. Де-факто це неможливо, так? Можливо, ні. Вони, дивіться, всі ці проблеми є, вони складні, але вони вирішуються. Але неможливо провести вибори під дулом автоматів. Тому спершу безпека, потім вибори. Спершу вивід військ, перекриття кордону, роззброєння, потім вибори. Тому технічних проблем маса, і вони теж дискусійні, але їх можна вирішити, коли там буде безпечно. Якщо сьогодні там є влада автомата, то про які вільне волевиявлення взагалі можна говорити. А такі вибори мають пройти за окремим законодавством? Безперечно. Тобто є підходи, що, можливо, є діючий закон, який можна адаптувати. І там, суто технологічно, процедурно, але зберегти ту виборчу систему, яка сьогодні є в законі про місцеві вибори, лише там процедурні моменти адаптувати до тої дійсності, яка сьогодні там є. Або написати спеціальний закон, довкола цього, власне, і працює сьогодні мінська група, теж там дуже багато суперечностей, але сьогодні говорити про вибори можна лише говорити.
будь-які закони, будь-які кроки робити в цьому напрямку неможливо, тому що сьогодні там, як же записано в Мінських угодах, провести місцеві вибори згідно стандартів ОБСЄ. І за українським законодавством. І за українським законодавством. Головний стандарт ОБСЄ – це вільні і безпечні вибори. Сьогодні головного стандарту дотримати неможливо. Вони там є ні вільними, ні безпечними. Поки там буде така обстановка, то про це говорити рано. Пане Олександре, а стосовно Центральної виборчої комісії, експерти говорять про те, що практично два роки вона, ну, їй виникають сумніви стосовно її легітимності. Що заважає вона, вирішити? Вона легітимна з правової точки зору, але безперечно є, не, точніше, вона не має суспільної легітимності, тому що вже закінчився термін двох третин, точніше, навіть більше там, членів виборчої комісії. Ну, знову ми вперлись в політику, тому що, так, президент має внести Верховну Раду, він не вносить ці подання, але він не вносить тому, що немає ще балансу політичних інтересів, тому що він може внести, ви бачили, що робиться в парламенті, вони просто там можуть бути провалені. Тобто знову буде суперечка, знову, так, якщо це питання буде винесено? Тобто зараз треба знайти політичний консенсус, я думаю, що він після того, як ми сформували новий уряд і коаліція є, цей консенсус є, я думаю, вже тягнути далі нема куди. Президент після, вже в травні, після цих вихідних, які будуть, внесе, тому що, ну, нам проводити вибори в 5 округах сьогодні, які є вільні, мажоритарні, я думаю, і дуже сподіваюся, що їх буде проводити вже новий склад Центральної виборчої комісії, але призначити його треба хоча б перед початком кампанії, тому що теж під час кампанії міняти склад комісії не дуже добре. Вже за лічені дні має вступати в дію більша частина закону про державну службу. Знаємо, що в парламенті є деякі ініціативи, які певним чином відтерміновують чи обмежують. Чи не буде зриву цього разу цього закону? Ну, ми маємо чітку позицію президента, прем'єр-міністра, які сказали, що ніякого відтермінування не буде. І вже в нас до 1 травня і не буде засідань Верховної Ради, і навіть якби там, ми знаємо, що такі законопроекти були, щоб відтермінувати, вони зареєстровані, але навіть ще й не розглядалися, і я думаю, що й не будуть розглядатися. Тобто закон треба вдосконалювати, там є певні недоречності, але в таких технічних певних моментах, але не міняти його концептуально. А головне не відтерміновувати початок його дії, все з 1 травня на конкурси. Всі держслужбовці, велика частина тих, хто сьогодні має цей статус, його позбудуться, тому що, ну, які ж помічники депутатів держслужбовців? Це люди, які допомагають депутатам, але... Зокрема, є зареєстровані законопроекти, які стосуються і саме цього. Ну, тут можна зрозуміти депутатів і їх помічників, але я думаю, що європейська практика, вона показує, що це... що це люди не на державній службі. Тому будемо дивитись, дискутувати. Головне – запустити глобально цей механізм, а потім його вже так можна покращувати, вдосконалювати. Але головне, що він запрацював. Ну і чи не головне політичне питання останніх днів – це Генеральна прокуратура України. Пане Олександре, відсутність очільника цього відомства, наскільки є проблемним? Як будь-якого відомства, тим більше такого серйозного, яким є Генеральна прокуратура, відсутність голови, який бере на себе всю повну відповідальність, це погано. Тобто є виконуючі обов'язки, орган працює, але ми розуміємо, що це не та робота, якої ми всі чекаємо. Знову бачите, ж таки відсутність компромісу в парламенті заважає? Ну, ми ж побачили, що ту кандидатуру, яку пропонував президент, законодавці не захотіли, тому що там потрібно було внести певні зміни в закон, але навіть ті зміни стосувалися не лише кандидатури, там, в даному випадку Луценка, да? Вони стосувалися взагалі покращення діяльності прокуратури, і сьогодні прокуратура – це вже така, знаєте, створилась держава в державі, яка, ну, дуже часто не хоче реформуватися, абсолютно обросла корупційними певними зв'язками, і прихід людини з боку, людина, яка знає, яка рахується з громадською думкою, в тому числі, тому що сьогодні в нас, на жаль,
досвід цих генеральних прокурорів, в яких була величезна недовіра в суспільстві, в парламенті, вони її ігнорували. І до чого це призвело? Парламент не захотів цього зробити. Думаю, ми повернемося до цього питання на наступному пленарному тижні. Я думаю, перший там тиждень роботи парламенту ми призначимо нового прокурора. Сьогодні знову ведуться дискусії, хто це буде, як це буде. Але моя думка, це дійсно має бути людина не з системи. Тому що будь-яку реформу має робити людина, яка не пов'язана якимись там зв'язками, не пов'язана круговою порукою. А прокуратура – це якраз є та система, в якій все дуже таке замкнуте це, і людина зсередини, як показав досвід, її не реформує. Тому ми згаяли багато часу, і в нас немає часу вже з цим відкладати, і думаю, ми дуже швидко це все вирішимо. Пане Олександре, чи не згаяв парламент час на минулому тижні? Знаємо, що сьогодні знову ж таки має зібратися певна конференція прокурорів, яка згідно закону має створити собі орган, який, експерти говорять, може певним чином ізолювати це відомство від зовнішніх впливів. Чи не втратить парламент вплив на Генеральну прокуратуру? Парламент не втратить вплив, тому що все-таки сьогодні одна з функцій парламенту – це є контролююча, крім законодавчої і там багатьох інших. Тому ми сподіваємося, що у прокурорів все-таки вистачить сумління і розуміння не відкидати ті позитивні речі, які вже були реформовані. Якщо буде так, будемо використовувати інші можливості. Парламент і Верховна Рада сьогодні має такі можливості для того, щоб не допустити прокурорської реакції, прокурорського реваншу. Дякую вам за цю розмову. Народний депутат України, представник фракції «Блоку Петра Порошенка» Олександр Черненко був гостем нашої студії. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.